Новину, що незабаром у Тернополі з'являться паркомати, водії сприйняли по-різному. Дехто бачить у цьому лише плюси. Чому б не треба тим дядькам ходити? Тут дощ, сніг. А прийшов, гроші кинув, заплатив, але це на порядність розраховано. Якщо ми прагнемо до Європи, то треба так робити, напевно. Дехто не знає, як виглядає паркомат і як ним користуватися. Ні, ще не бачу. Наше нема в Україні. Місце паркування обов'язково обслуговуватимуть паркувальники, кажуть управлінні транспорту і зв'язку Тернопільської міськради. Вони підказуватимуть водіям, як користуватись паркоматом і стежитимуть, аби за паркування заплатили. Зробили розмітку. Змітка дуже дорога. Має поставити паркомат, буде підходити, буде гроші, буде чек і все. І буде людина, яка контролює, буде ситуацію і все. Ось так виглядає проект паркування на центральну частину міста, а саме на Майдан Волі. При його розробці враховували дотримання правил безпеки, всіх вимог законодавства і естетичну сторону, кажуть управлінні транспорту і зв'язку Тернопільської міськради. Всього тут буде 60 місць для паркування. 10% із них виділено для інвалідів. Також вже облаштували паркування для велосипедів. Є схема і в відповідності до затвердженої схеми, погодженої спочатку в ДАІ, в технагляді, затвердженої на засіданні виконавчого комітету, проводиться розмітка і розстановка знаків, а також паркомата. Ми сьогодні практично думаємо, що до кінця цього тижня, це мається на увазі до неділі, в нас буде розмітка нанесена, і в нас паркомат сьогодні вже в підприємці є в наявності в Тернополі. Зараз залишається його у відповідності до цієї схеми встановити. Можливо, паркомат на Майдані Волі вже встановили б. Проте виникла проблема з розміткою, каже Ігор Мединський. Спеціальної кольорової фарби в Україні нема. Її замовили у Білорусі і чекають з дня на день. Парковка повинна бути розмальована трьома кольорами. Бордюр жовтою фарбою, місця для паркування білою і краї, початок і кінець парковки синьою фарбою. Но, на жаль, в Україні цієї фарби немає, якою-небудь не можна малювати, тому що вона миттєво стирається і вона не передбачена державними будівельними нормами нанесення будь-якої фарби. Далі паркування будуть облаштовувати в районі центрального ринку. Зокрема, один паркомат встановлять на вулиці Шептицького та два на вулиці Живова.